Замість мандата та комфортного крісла у Верховній Раді – електронний браслет та карна справа. Народного депутата Олександра Дубінського підозрюють у незаконному виїзді за кордон. В умовах воєнного стану народний депутат України, використовуючи свої службові повноваження, більше, аніж місяць, протягом місяця, з 27 червня до 27 липня поточного року, використовуючи при тому свої службові повноваження, свій бланк, надаючи недостовірну інформацію, для чого йому потрібен цей виїзд. А насправді виїжджає і проводить там час на власний розсуд. За версією слідства, нардеп просився виїхати за кордон, аби навідати свого хворого батька в Австрії. Навіть від МОЗ дозвіл отримав. От тільки замість догляду за родичем Дубінський влаштував ціле турне. З 26 червня по 10 липня він встиг побувати в Австрії, Італії, Хорватії і навіть Туреччині. Щодо політика, відкрили провадження і сьогодні обрали запобіжний захід. Його відпустили під особисте зобов'язання, але електронний браслет все ж одягли і наказали здати закордонний паспорт. Але Дубінський не єдиний, хто потрапив у поле зору правоохоронців. 8 серпня НАБУ і САП фактично впіймали на гарячому ще одного представника «Слуг народу» Анатолія Гунька. Народний депутат просто на камеру вимагав хабара за користування державними землями. За кожен гектар високопосадовець просив чималу суму. Коли у правоохоронців були всі докази на руках, до народного депутата прийшли з обшуками. Тепер Гунько заарештований на 2 місяці, якщо не внесе заставу у 30 мільйонів гривень. Вже відомо, що його виключили з партії «Слуга народу». Без членства залишився і його колега Богдан Торохтій. Його звільнили за незаконний виїзд на відпочинок до Болгарії під час воєнного стану. А також за використання придбаного у березні цього року новенького Mercedes-Benz EQS. Під прицілом прокурорів і екс-депутат від Європейської солідарності Руслан Демчак. Політика звинуватили в маніпулюваннях на фондовій біржі та легалізації майна, отриманого злочинним шляхом. А от Андрія Холодова, представника провладної партії, взагалі позбавили мандату, бо під час війни його помітили на відпочинку в Австрії. На декілька днів я можу завітати і бути тут. Чому я не можу бути? А скільки ви в Відні перебуваєте? Це мої питання. Після скандального відео Верховна Рада скасувала повноваження цього любителя відпочинку. За проголосували 308 народних депутатів. Тим часом у маєтку іншого колишнього народного обранця Володимира Макеєнка СБУ та ДБР провели обшуки. Усе через підозру у відмиванні понад 500 мільйонів гривень. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».